І знову назва кафе-бар «Атлант» фігурує на кримінальних шпальтах. З періодичністю раз-два на тиждень або навіть частіше там чиняються бійки. До прикладу, пам'ятаєте липневу трагедію? Попри те, що вбивство зафіксували камери, крапки в цій історії немає досі. Кількома місяцями пізніше стрілянина, а ось це із новенького. П'яні розбірки, що тривають більше години. Цими ж вихідними там знову бійка, в результаті якої один з молодиків ножем в живіт влучив іншому. В одному з барів міста Славутич між двома чоловіками зав'язалася сварка, в результаті якої один з чоловіків дістав ніж та вдарив другого в живіт, в результаті чого спричинив йому тяжкі тілесні ушкодження. Свідки одразу викликали швидку медичну допомогу та поліцію. Зловмисник з місця події втік. Працівники поліції затримали чоловіка в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та помістили зловмисника в ізолятор тимчасового тримання, де він зараз і знаходиться. Слідчими готуються клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України – це умисне тяжке тілесне ушкодження. Підозрюваному загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Невже всіх цих випадків недостатньо, аби врешті-решт і правоохоронні органи, і місцева влада, і власник кафе, і славутичани, що відвідують його, зрозуміли, що це не низка випадків, а закономірність, що простежується із тижня в тиждень, з місяця в місяць. Невже смерть Юрія Булата так нічому нас і не навчила? Невже його життя, яке так раптово обірвалося, не стало наукою? Це місце немов пусковий механізм. Воно є справжнім осередком конфліктів, чвар, крадіжок, різанини, стрілянини та п'яних розбірок. Тож вкотре, йдучи туди, просто знайте, що цього вечора ваше життя може обірватися так само раптово, як і життя Юрія Булата.